Дайте злом за зло, лайкою за лайку. Ворог твій голодний накорми його, спрагне напої його. Робиш так, ти звертаєш гаряче вугілля на його голову. Не будуть переможні злом за прибай добро. Чули, що ти без обложення нас у ворога. Я кажу вам, любіть ворогів своїх. Зрайте тих, хто вас проклинає. Творіть проти тих, хто ненавидить вас. І моліться тих, хто вас переслідує. Щоб буде синам отця вашого, що вони що вказує вас сонцем, своїми добрим, дощ послає на праведних, на неправедних. Коли ви любите, хто вас любить, яку нагороду ви маєте? Хіба не те саме? Ми тільки роблять, коли вітаєте тільки причин своїх, що щасливо роблять. Чи погано, чи не так. Щоб бути досконалі, як сказав Отець ваш Небесний. Світанкова зоря, як проміння зірниці, розпорошує темряву вночі, так Спаситель світлом свого слова розганяє темряву гріха і освітлює ваше серце. Яков 12 племенам, які розпорошені, радуватися. Вітаю вас, радуватися. Велику радістю, брати мої, подайте різні випробування. Знаєш, що випробування віри вашої робить терпеливість. Терпеливість повинна мати чин досконалий, щоб ви були досконалі, не мали нічого потреби. Будьте святі, бо Бог Небесний Отець святий. Будьте милосердні, милосердний Отець ваш Небесний. І що навчіться, що то я милості хочу, не жертви. Не смерть своїх ворогів Соломон попросив. Це відмічено від Бога. Отця нашого, Отця всіх, Бога всіх, шалом.